Моя ріка незвідано глибока, не тільки плин і не лише вода. Мені всі дні твій погляд синьоокий бентежно так у долі загляда. Тут, на твоєму березі квітчастім, де всі недолі, кволі і малі, я стільки років думаю про щастя, моє і наше, і нашої землі. Я стільки років не минаю болю, вбираю все від космосу до трав. В народній долі бачу свою долю, як хвилю цю у величі Дніпра. Ця течія крізь дні і через далі, в мороз і спеку, темінь і туман, але на дні лишиться печалі, і чиста хвиля повнить океан. Не вицвітуть волині очі сині, і не заснеться вічна течія. Мій син стоїть на березі горині, отак, як я, і там, де я стояв.